Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 49 питань розглянуть депутати на черговому пленарному засіданні обласної ради, що триває зараз у будинку рад. На 13-ту годину в залі присутні 40 депутатів із 84-х. Серед питань, які розглядають – відновлення та розвиток комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Про це повідомляє наша кореспондентка Анастасія Олексюк, котра працює у сесійній залі. Нагадаю, 14 березня на 3-му економічному форумі в Хмельницькому обласна та міська влада, а також Асоціація аеропортів України підписали меморандум щодо спільної співпраці з відновлення аеропорту. За словами директора комунального підприємства Валерія Сороки, до кінця 2019 року на литовищі запустять польоти малої авіації. Малогабаритні приватні літаки злітатимуть та сідатимуть з відновленої у минулому році злітно-посадкової смуги. В разі заборгованості сплати рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання споживача. Про це сьогодні повідомив директор «Хмельницькгаззбут» Андрій Левицький. За його словами, у зв'язку з монетизацією субсидій рахунки за спожитий у лютому газ надходять без врахування субсидій. Отримані кошти населення має сплатити за спожите блакитне паливо в повному обсязі. Зараз 175 тисяч з 408 тисяч абонентів компанії отримують субсидії на руки. Монетизацію субсидій, яку запровадили з 2019 року, проводять двома моделями. Перша – субсидійні кошти перераховують на рахунки Ощадбанку, наприклад, 1000 гривень, де вони зберігаються. Далі вони розподіляються на рахунки підприємства. Така модель застосовується до тих, хто оформив субсидію вже в цього року. Наше підприємство надає в Ощадбанк реальне споживання даним абонентам газу, і він його використав, наприклад, на 800 гривень. І таким чином Ощадбанк на наш рахунок перераховує 800 гривень, ось цих 200 гривень лишається в абонента на рахунку. За словами Андрія Левицького, заощаджені субсидії кошти можна буде отримати раз на рік, в кінці опалювального сезону. Зняти їх з рахунку неможливо. Інша модель діє для субсидіантів попередніх років. Їм видають кошти на руки. З лютого місяця всі ці субсиданти вже за лютий місяць в березні повинні будуть оплатити повністю в свою платіжку живими коштами. Вже немає обов'язкової плати. Раніше була обов'язкова плата, він платив тільки свою обов'язкову плату. Субсидія проводилась десь там віртуально. Зараз абоненту дали кошти на руки, і він має обов'язкову плату приплюсувати до тих коштів, що йому дали, і оплатити повністю весь рахунок. В разі заборгованості по сплаті рахунків понад місяць субсидію на наступний рік не надаватимуть та від'єднають від газопостачання. За словами Андрія Левицького, заборгованість субсидіантів на сьогоднішній день складає 340 мільйонів гривень. Ми хочемо донести до абонентів, щоб вони в оці кошти, які приходять від Ощадбанку, з пенсійного фонду, це ніяка недоплата, щоб вони їх зберігали і оплачували за комунальні послуги, щоб у них не виникало певної цієї заборгованості. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». У селищі міського типу Смотрич Дунаєвецького району вчора ввечері горіло кафе. Травмованих та загиблих немає. Про це повідомив начальник 12-ї державної пожежно-рятувальної частини Олександр Кметь. За його словами, полум'я охопило площу майже у 300 квадратних метрів. На той час в приміщенні людей не було. О 9:30 вечора пожежу рятувальники ліквідували. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. До місця пожежі було направлено два підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Площа пожежі складала близько 300 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано та локалізовано в тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття підрозділів. На місці пожежі травмованих та загиблих не виявлено. Меморіальні дошки Артему Мазуру та Дмитру Івоху відкрили сьогодні на фасаді Вищого професійного училища номер 11, що на вулиці Тернопільській у Хмельницькому. Хлопці – колишні студенти цього навчального закладу. Артем Мазур загинув під час Революції Гідності на Столичному Майдані. Дмитро Івах – на сході України під час бойових дій. Кінотеатральна інсталяція «Птах душі», присвячена творчості українського дисидента, поета Василя Стуса, відбудеться сьогодні в Хмельницькому монотеатрі «Кут». Автор сценарію, актор театру Володимир Смотритель повідомив, вистава відбудеться за участі Народного ансамблю театру «Дзеркало» міського будинку культури та поетів міста Хмельницького у програмі книжково-ілюстративні виставки. Проходить життя Стуса на волі, за ґратами. І квінтесенція цього дуже проста.
він показує, як людина тримається своїх принципів, яка вона незламна. І він так і пішов з життя за ґратами, залишивши після себе ось цей вектор життя. Кожна людина повинна дотримуватися прекрасних своїх принципів. За словами Володимира Смотрителя, вистава розпочнеться сьогодні о 18-й годині. Я думаю, що розмова ось цього чоловіка з нашим сучасником на сьогоднішній день дуже важлива. І я хочу вам сказати, що в нас ще є один проєкт – це «Молода еліта міста», де приходять 11-класники і дивляться протягом всього освітянського року, це 8 місяців, всі самі кращі наші роботи. І ця робота піднімає в кінці весь зал. Ви розумієте, вони встають, плещуть, кричать «Браво!». Їм потрібна ця свобода, їм потрібна красива, заможна, гарна Україна. Про що мріяв Стус? На відрізку від вулиці Пилипчука до вулиці Шевченка, що в обласному центрі, обмежили рух транспорту в зв'язку із знесенням аварійних дерев. Про це повідомляє головний спеціаліст з відділу благоустрою міста Управління житлово-комунального господарства Василь Кабальський. За його словами, роботи триватимуть сьогодні до 17-ї години включно. Звітний концерт учнів Хмельницької школи мистецтв із назвою «Дивовижний світ» відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомила керівник ансамблю сучасного танцю Леся Крупельницька. За її словами, вихованці класу естрадного співу та ансамбль сучасного танцю виступатимуть 22 березня о 17-й у Великій залі дитячої школи мистецтв. Наш колектив буде представляти понад 10 номерів. Це будуть і першачки, і учні старших класів. Тобто буде десь 10 постановок. Менші дітки танцюють сюжетні номери, дитяча хореографія, наприклад, «Маленькі бджілки». Це учні першого класу. Другий клас буде представляти прем'єру номеру – це «Летючі миші». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 17-й. Побачимось!